Карта дня. 2.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Вівторок, 2 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав королівське позолочене таро. Отже, карта дня – шістка кубків. Ця карта може віщувати приємні спогади з минулого, які принесуть вам радість і умиротворення. Також шістка кубків може свідчити про тугу за минулим, за людьми, які вам дорогі, або за часами, які вже не повернути. Ця карта символізує щирі емоції, емпатію, співчуття та безкорисливу допомогу. Моя ключова порада – згадайте про щасливі моменти з минулого, але не зациклюйтесь на них. Прийміть минуле таким, яким воно було, і рухайтеся вперед. Довіряйте своїм емоціям і щиро виражайте їх. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.